Своєї крутості, фанкова пред'ява. Скажи мамі, скажи татку, відправ телеграму. Я наче енерджайзер. О, ти в порядку? Норм. Що це в дідька було? Не знаю. Те саме, що сталося з мікрохвилювкою. Зізнайся. Ні, господи. Може, програвач древній, як і твій тупий музон. Сьогодні я покажу вам те, що змінить світ. Це сталося у Нігерії. Струм б'є у них з долонь. Усі дівчата-підлітки? Мам, я знаю, дехто вміє цілитися. А ти як це робиш? Гей, гей! Один випадок – це мутація. Але їх сотні й тисячі. Я журналіст. Хочу розповісти вашу історію. Це змінить усе. Що ти витворяєш? Знайомий нам світ вже не буде колишнім. За мотивами бестселеру New York Times. Це дуже страшно. Твоя сила не лякає мене, Джос. Ти теж її маєш. Усі ми. Вона з'явилася, бо є потреба. Стоп. Є документи? Я не хочу проблем. Посміхнись для мене. О, з посмішкою ти гарніший. Вони тестують всіх. Я мушу захистити людей. Це агресивно, неетично. Я прошу тільки список. Зробиш із наших дітей злочинців? Сила рятує. Я відчуваю у ній дещо інакше. Вона робить дивовижні речі. Сила розбещує. Тату, дозволь на тебе працювати, я допоможу. Що тобі треба? Татові гроші. Ні. Не наривайся. А то що? Не наривайся! А то що? Сила визволяє. Я й не усвідомлювала, що жила в постійному страху. Я хочу побачити світ твоїми очима. Ця сила показала мені світ, що може бути кращим для усіх нас. Я відчула себе 100 разів легшою. І 100 разів сильнішою. Уявляєш, як зростати, маючи таку свободу? Сила з 31 березня.